Остапе, я хотіла адресувати наступне запитання до вас, якщо можна. Що думаєте про це? Чому Росія продовжує підтримувати, відновлювати всі ці радянські символи? Боже, мені тяжко про це думати. Це трешняк такий. Я не знаю, що ваші гості в студії та й ви от просто дивляться на це, як на якийсь абсолютно якийсь токсичний сюрреалізм з якогось іншого життя, ніби нас в якусь, знаєте, таку невидиму капсулу часу от, кудись пульнули на 100 років назад, і ми маємо на повному серйозі дивитися на все це. І це якраз і показує, що все, чим є русське і Росія, це все не те, що відмерла така вже мертвячина. Це просто є отой квантовий стрибок, але назад. І все, що вони експортують лише мертві для світової якоїсь історії, вже просто заповідникові, такі музейні, раритетні ретро-ідеї, які вони хочуть всіляко оживляти. Це такий ожилий труп, який насправді лише ось такою ідеологічною мертвячиною прикривається, якось намагаючись туди вдихнути хоча б щось. Ну, насправді це більше і нічого не можна трактувати, тому що, ну, бачите, ми мовимо в місті, де, ну, як дійсно треба віддати належне 30 років тому, що ми попрощалися з усім тим комуністичним насліддям, посліддям, послідом, і ми виростали, наші діти виростали не на вулицях там Жукову, Марксу, Леніну, а на вулицях Коновальця, Шухевича чи інших українських діячів і з культури, і з національно-визвольних змагань, і так далі, і так далі. І тому нам це просто дико на це дивитися. Це такий урок, наскільки важливо чистити свої мозги і свою національну пам'ять, власне, від отого всього ленінсько-червоного. І дивлячись на ту якусь бабульку, яка, ну, просто, не знаю, така квінтесенція старості, і якоїсь такої, знаєте, вже майже передгробної якої вже доби всього того, чим є червоне російське. Ну от воно насправді це якісь такі новітні шаржі, такі гротески оцієї доби, яка просто не може ніяк закінчитися. От ми говоримо про це в 21 сторіччі. Собі можете уявити? Ми в 21 сторіччі говоримо про найстрашніші людиноненависницькі взагалі прояви 20-го сторіччя. Оце такий вигульк з минулого в найгіршому, в найякомусь просто потворнішому, ну, безглуздішому просто. Я не знаю, тут слів не підбереш. Вияві, це якраз і свідчить про те, що Росія є експортером і єдиним експортером у світі всьої тої дохлятини комуняцької, яка, ну, от, крім розрухи, крім якоїсь просто консервації в часі, крім паузи, крім оцього, знаєте, іти вперед з оберненою назад головою, більше нічого не несе, і це просто трагедія цивілізаційна. Це трагедія. Для чого це робиться на окупованих територіях? Тобто це зруйноване місто, зруйновані долі, люди, які відсиділи там в підвалах, в укриттях. І тут їм роблять відкриття пам'ятника Леніну. Там такий вуйко смішний, який сам ледь не впав з того пам'ятника, поки його відкривав. Для чого це все? Щоб показати могутність? Це є маркування, те саме маркування, яке нас вертає в 100 років назад. Тому що більшовик, коли колонізовував всі навколишні країни і землі, він робив те саме. Він маркував простір собою. Оскільки в нас путінізм, рашизм, там це синонімічний ряд до цих злочинницьких ідеологій можна розширювати, це є той самий більшовик, який приходить і маркує Ленінами, Марксами, Жуковими, через кому Пушкінами, через кому російською всією, там, тим всім іконостасом так званої великої культури, яка їм дуже залежить, на якій, знаєте, на все, нею маркувати весь простір. Це, власне, це маркування, знаєте, як умовно кажучи, кобель завжди мітить свою територію. Так ось цей світовий, отой неподохлий кобель мітить свою територію саме цим. А чим йому ще мітити? От що такого може принести варвар, вандал, недорозвинута істота, яка найбільше чому дивується, це тому, що може бути, наприклад, джакузі вдома і центральна каналізація в селі.
От що може носій просто примітивного, плінтусного, навіть за соціальними стандартами, мешканець дна? От що він може запрезентувати на будь-яку територію, куди він приходить? Я завжди на цьому наголошую, що Росія якраз вона, ну, унікальний злочинець історичний і цивілізаційний є саме в тому аспекті, що вона привносить завжди всюди, куди з'являється, ото своє рило триколорне, куди запхає, воно завжди приносить гірший стандарт, не кращий, як приносили різні метрополії різних імперій ще в доісторичні часи, там римська, британська і так далі. А гірші зразки, вони, умовно кажучи, з міркувань помсти, що світ навколо є кращим від них, вони йому мстять в такий спосіб, що просто беруть так за барки і назад тягнуть болото. Не будьте кращими, не йдіть вперед, не розвивайтеся, не вичавлюйте з себе це страшне комуно-терористичне 20-те сторіччя. Ось це, власне, є цивілізаційне завдання оцього монстра північно-східного. Понижувати у всіх класах, в культурному, в соціальному, політичному, в економічному, всіх проявах понижувати будь-що, до чого він доторкається. І це, ну, насправді, ну, аналогів. Ну, зараз в світі аналогів цього немає абсолютно. Дякую вам, Остап.